Вони так обоє 7-3-7, 8 аварійних вихідів. Коли кожен з них має чергову позначку, як зі світлові смуги на підлозі, вкажуть на найближчий до вас аварійний вихід. Два виходи у носовій частині літака, 4 виходи всередині салону на крило, та 2 виходи у хвостовій частині літака. Будь ласка, зверніть увагу на найближчий до вас аварійний вихід. Слідкуйте, щоб підходи до них були вільними впродовж лінії зльоту та посадки Сіверам. 2 doors in the front of the cabin, 4 hatches in the middle over the wing, and 2 doors at the back. Pay your attention to the closest emergency exit. Make sure that all emergency exits are clear of any type of luggage during taxi takeoff and landing. У разі раптового зниження тиску в салоні, дзвоніть. Stop and the simple sign is turned off. Please be careful over there.